Андрій Усокін – один із учасників турніру. Під час виконання вправи прогулянка Лісорова травмував руку. З самого початку заявили таке вправа, називається тімберкері. Прогулка лісоруба по-нашому. 280 кг. Поставили 320. Не був готовий до такої ваги взагалі. І через це з'явилася така невеличка травма. Після цього хочу відзначити, що лікар дуже добре справився. Він швидко мені досить продезінфікував руку, зробив все гарно. І на наступні дві вправи я виходив вже трошки травмований, але, як казав президент нашої федерації, болі та час нашої гри. Ще один учасник змагань Микола Шикаряк каже, що на змагання вони їхали тільки за перемогою. Нам була поставлена задача працювати на максимум по тих вправах, на які розписав по команді Володимир Ігорович. Тобто кожен відповідав за свою вправу. І я думаю, що я виклався не на 100, на 100, може 10%, а то й більше по тих вправах, яких прописував мені мій тренер. Це був тайр-фліп, тобто покришка, колесо важило десь 300-330 кг. Я показав не останній результат, це була одна із базових вправ, етапів, одна із етапів вправ. І я не останній результат показав із трьох команд, яких були заявлені на змагання. Ще одна вправа, в якій я теж брав участь, це була тракпул. Міжнародні змагання стронгменів тривали 2 дні у місті Царево, Болгарія. Участь у них взяли богатирі з 3 країн – України, Румунії та Болгарії. Розповідає капітан команди Володимир Пиндус. Кожного дня команди-учасники виконували по 3 вправи. Там змагання відбувалися на долі секунди, фактично. Ми виграли в румунів, вони показали 43 з копійками результат, а ми 42. 42 секунди так само з якимись там сотами. Ну, просто це для нас був момент непередаваємий словами, знаєте, коли викладаєшся на всі 110%. Глина Марійчин, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.